Я студент 110-ї групи Павла Марчук Дмитро зі факультету міжнародних відносин, і мене зацікавила цей курс лекцій тим, що це, напевно, один із тих факторів, які в майбутньому допоможуть нашій Україні стати на рівні з європейськими державами. Тому я вважаю, що це є необхідним підтримати будь-які такі ініціативи і розвинути їх для того, щоб це вплинуло на наше краще майбутнє. Дякую. Я більше надаю мікрофон, бо це затягнеться на півтора години. А звук у нас типу іде, тільки дивіться. Я б хотів би декілька слів пояснити, чому такий буде курс, і для цього декілька слів ще сказати про свій досвід, тому що дещо було згадано. Чи у нас ще лишилися такий рудумент, як трудова книжка? Що таке є, чи ні? Юристи знають, що таке трудова книжка. Ось. Так вона в мене вдома з 16-го року. Ось. Воєнкомат відмовився мені змінювати якусь там спеціалізацію, тому що, а де ваша трудова? Вдома. Ну то ви не працюєте, я кажу. Ну, можна так сказати. Ось. Я в 16-му році відмовився працювати в великих організаціях. Це був університет на той час, і я просто поплив вже зовсім сам. І тим не менше, як ви бачите, я зайнятий. Я не знаю, чи він щось дає, чи ні, цей мікрофон. Окей. А куди він дає? Він дає сюди на колонки? Окей, добре. Я якось недавно я почав думати таке, що ж я все-таки роблю. Ось. І я для себе зробив матрицю. Вона складається з двох вимірів. Це можна писати між іншим? Так. Окей, добре. Значить, по вертикалі у нас буде локальний, зверху буде глобальний, і десь по центру буде відповідно національний, тут буде трошки регіональний. Регіональне розуміння регіон Центрально-Східної Європи. Добре? Тут буде приватний і тут буде публічний вимір. Ось. І в мене виходить 4 клітинки, 4 квадрати. Давайте я декілька речей сюди. Ну, тут згадали про мою роботу. Наприклад, в міністерстві, міністерство потрапляє сюди, ну, тобто це публічний сектор, Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Я буду писати абревіатурами, якщо хтось в якийсь момент загубиться і забуде, що це буде, запитайте мене, я потім скажу, що це було. Добре? Ось, МЕРТ, Міністерство економіки, економічного розвитку і торгівлі, публічний сектор і національний рівень. Я вже не там, звичайно, давайте потім, я червоним напишу, де я є зараз. Ось. Якщо говорити про вже червоним там, де я є, все-таки з виходом на глобальний, зараз я є членом наглядової, членом правління, позавчора було засідання Transparency International Ukraine, це величезний мене антикорупційна громадська організація. Тут же ж колись глобально, це між іншим, ваш батя любить цей факт, він часто мене представляє як там когось, як називається, членом глобальної ради Світового економічного форуму. Ось це було трішки раніше. Я зараз червоним запишу сюди, хоч це вже приватний рівень, Blue Ocean Global Network. А хто з вас чув щось про Блакитний океан, стратегію Блакитного океану? Підніміть руку. Окей, небагато. Ви багато що почуєте під час цього курсу. Це одна з головних методологій інновацій, яка започаткована професорами Чаном Кімом і Ренем Обором. А вони професори INSEAD, це одна з кращих бізнес-шкіл у світі. З кампусами Фонтенбло, це головний кампус під Парижем. Є ще в Абу-Дабі і в Сингапурі, вони відкривають ще один в Лос-Анджелесі. Ось, я з ними працював в Малайзії. Я тому тут напишу, це правда був публічний, я напишу його чорним, бо це було раніше. MBOSI
Malaysia Blue Ocean Strategy Institute. Ось, що таке Блакитний океан, я сьогодні трішки згадаю, але на наступному занятті буде багато про це мова. Регіональний зараз червоним потрапляє, це публічний також Глобсек. Це є глобальний аналітичний центр з штаб-квартирою в Братиславі, з офісами в Брюсселі, в Вашингтоні і в Києві. Ось, давайте трішки попривати. А! Спеціально написав локальний, публічний. Тут мене робота з містами. І я є найбільш активний у Львові. Минулого року я був дуже активний в Коломиї. Тут ви бачите ще одне місто. Це важлива частина нашої країни, я маю на увазі міста. Тут ще не вистачає декілька речей. Приватний сектор RBU, я є членом Генерального ради Raiffeisen Bank Україна. Ну, він український банк, але це глобальна мережа. І локально в мене є достатньо багато консалтингу. Давайте я тут напишу його. Напевно, що я всюди також додав би Шумпетрівська школа інновацій. Це приватна організація з виходом на національний рівень. Я думаю, що достатньо. Я згадав багато організацій, в які я залучений, або був залучений, з двома цілями. По-перше, трішки якби натякнути вам, чому я думаю, що я маю право говорити про ті речі, про які я говорю. Я про них не тільки читав. Я багато їх бачив, деякі з них робив. У мене багато шрамів на спині, і руки були трішки такі, що треба було мити. Я не хочу казати, що вони були брудні, бо це буде хороша фраза. Ось, але, як казав мені Кахар Дебекідзе, покійний, легендарний, Павло, ти не можеш бути весь чистий в білому костюмі, коли ти чистиш аргієві конюшні. Ось, я чистив деякі аргієві конюшні. Це, напевно, що головна причина, може не головна причина, для чого я це зробив. Я повернусь до цього, що менше я планую повернутися на найостаннішому занятті. На найостанніше заняття я хочу говорити з вами про особисту інноваційність. Як особисто бути інноваційним. Це в чомусь трошки моя відповідь. Я шукаю, як ви бачите, різні квадрати, різні рівні. І вони якби допомагають один одному. Тому що, як це не дивно, ось робота в Куала-Лумпурі мені дуже допомогла в Коломиї. Дуже, дуже. Ось, тому що той досвід. Досвід того, що відбувається в Південно-Східній Азії, ми про нього сьогодні будемо багато говорити. В Коломиї, у Львові є затребуваний, він є цікавий. Ось особливо, коли ми, наприклад, говоримо про тотальну оборону в Сингапурі. Ось вже 40 років, як вони готуються, якщо щось недобре станеться. Тотальна оборона, 6 аспектів, якщо вам цікаво, ось буде можливість задати в кінці запитання. Ось. Знову ж таки, закликаю вас, можливо, вже навіть вам трішки вже самим почати думати, яка є ваша матриця. Тому що ваша унікальність, наша з вами унікальність, є на перетині цих речей. Завжди на перетині цих речей. Ось. Ви можете йти в глибину, але знаєте, що є десь у світі люди, які копають глибше, ніж ви. А йти в глибину і в ширину, так можете робити тільки ви. Ось, тут вже, якби, ну, перше, це інноваційно, а по-друге, це набагато ефективніше і успішніше. Я бачу, ви задумались, це добре. Ми про це поговоримо. Включимо відео. Чому
чому основою інновації є творче руйнування, в чому є різниця між творчим руйнуванням і неруйнівним творенням. Ми поговоримо про 5 аспектів державної політики інновацій і за яких умов держава справді підтримує інновації. Відказка війна є такою передумовою. Але ми пам'ятатимемо, що більшість інновацій створюють не уряди, а приватні компанії чи приватні особи. Тому в другій частині курсу ми поговоримо про так звані резинні інновації, про шість шляхів створення Блакитного океану і про особисті риси, які допомагають бути нам інноваційними. Мене звати Павло Шеремета, я запрошую на свій курс «Стратегії інновацій» на факультеті міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Дякую. Більшість з вас це бачила, але я думаю, що ви всі здивувалися. Знаєте, англійською мовою іде, я трошки пом'якшую. Why the hell? А що ми це робимо в Житомирі? Я не буду вас питати, хто це задумався, добре? Чи у вас є ідеї, чому я це записував в Житомирі? Тому що Житомир – це родина Крульова, сторіччя ракети. І там є музей. Це одна причина. Ще причина. Ще причина. Дивіться, я там був у вівторок. Андрій вимагав з мене відео. От, показати як? Просто в мене чай в руках. Добре, і мікрофон в руках. Він отако з мене вимагав відео. Алло, Михайлович, де відео? Правильно робив. Я вам дякую, тому що якщо не вимагати від себе і від мене, то нічого не буде. Тут я їду цей Житомир, я думаю, а я відео не зробив. А ви там зайку слонавтики. Ось, але при чому тут вимагання? Я не знаю, вам було видно, що це крафтова поварня. При чому тут поварня? Ну, є в Києві поварня, є у Львові поварня, є всюди поварня. При чому тут Житомирська поварня? Житомирська поварня. І? Дивіться, я відповів на це питання. Скільки в нас вже? Яка година зараз? 24. Скільки? 24. Через годину я відповів на це запитання. Я можу тривати драму. О, я вам мав сказати, що це буде драма зараз в трьох актах. Добре, я трішки думав. Першому акті все буде погано. Я вже обережу. В другому акті з'явиться блиск сонця в кінці тунелю. Добре? В третьому акті я вам обіцяю план. Що робити? Добре? Ось так, що ми вийдемо звідси в хорошому настрої. Але в чотку буде погано. Добре? Що, у нас презентація працює? Давайте, поїхали. Наступний. Люди, це називається курс. Окей, да. Багато з вас бачили цей слайд, я можу з нього почати. І це сьогодні завдання сьогоднішньої нашої розмови. Це мені значно більше подобається, ніж лекція. Тому що лекцію ви можете виключити з будь-який момент, він щось там бубонить. Ось, а я свою посплю. Добре? Я все-таки надіюсь на вашу реакцію. Ніж задавайте запитання не тільки в кінці. Ось, якщо у вас є запитання, піднімайте руку. Але також, ну, майте увазі, що у нас зараз є відео. Тому якщо воно не горить, це запитання, підтримайте його до завершення. Якщо горить, задавайте будь-яке. Пане Михайлович, перепрошую. Якщо хтось буде говорити, то трансляція, чи можна їм питати? Так, звичайно, так. Ось. Запитання задавайте в будь-який момент. І ціль сьогоднішньої розмови, я на цьому зупинився, є відповісти на питання чому? Чому? Чому інновація? Чому це важливо? Так? Тому що далі у нас буде наступне ваше запитання, коли ми зрозуміємо чому. Ось, і я хочу, щоб ми звідси вийшли з розумінням чому. І не випускайте мене, поки ви не зрозуміли чому. Тому що наступне запитання буде що? Ну, тільки це вже, якщо я не помиляюсь, 10 квітня. Ну, в середу наступне, добре? Але поки ми не розуміємо, чому, нам важко зрозуміти, нам важко буде розібратися. Ну, якщо ти розумієш, чому, то нам важко буде займатися що. Так? Ось, потім з'явиться питання як, це буде третє заняття.
І воно буде, буде розглядати це на трьох рівнях, десь приблизно, яке малював цю матрицю. Приватний сектор, публічний сектор, локальні організації, глобальні організації. Ось, і потім хто це робить, які там є риси в цьому. Ви знаєте, що я багато своїх виступів починаю з цієї простенької, цього простенького графіку. Скажіть, я тут не бачу багато викладачів, це велика радість. Я знаю, чому їх тут нема. Тому що їм здається, я сильно спрощую. Мені так здається. Тому вони можуть бути дуже зайняті. Я спрощую, це факт. Ну, по-перше, мій IQ не є дуже сильний. Тобто я хоч і сам не зрозумів, і сам до себе не спрощую, то мені важко воно зрозуміти. А потім, це ж треба пояснити ще песикові своєму. Тобі треба спростити дуже сильно. Ось. Мені бажаю, це не на тому рівні, як ідемо трошки вище. Класичні економісти задавали собі, ну, як тільки з'явилася ця наука, вона з'явилася 300 років тому, це відносно молода наука, ну, порівняно, наприклад, з філософією, це дуже молода наука. Порівняно з астрономією, це дуже молода наука. Порівняно з математикою, це дуже молода наука. Економіка. Між менеджмент ще новіше. Тому що я буду десь на перетині економіки і менеджменту. Економісти запитували себе, звідки береться економічне зростання, бо їм хотілося, як ви пояснити, і подумати, як його досягти. Як ви вже знаєте, ті з вас, хто були на моєму виступі, ті, хто не були, то я вже заодно вам скажу, хто працював. Вони виділили три зовнішні фактори. Земля, праця і капітал. Вони кажуть, якщо ви збільшуєте землю, працю, капітал, то у вас, то ми можемо пояснити половину економічного зростання. Оптимісти казали, ура! Скептики, як ви розумієте, казали, що тільки половину. Ось, і скептики зазвичай є активніші. Що таке? Ото прийшли сюди, щоб там сказати, що ви тільки половину пояснив. Ось. І класичні економісти мали сказати, що слухайте, ще 50 років тому ми взагалі нічого не розуміли. Взагалі, ну чесно, ми нічого не розуміли. Ось. Зараз ми хоча б половину можемо пояснити. Дивіться, я трошки драматизую, я буду пізніше драматизувати більше. Ось. Але перша драма вже з'являється в тому, що тривалий час, це років 200, економісти не знали, що в цьому чорному квадраті, чорній скрині, чорний ящик, black box англійською мовою, він так і називається, ви можете знайти його, погуглити. Black box economics, він вас виведе сюди. Ось, вони не могли його пояснити. Тобто науковою назвою англійською мовою це називається residual, типу залишок. Ну, модель є, а є залишок, який не пояснює. І ми не можемо його пояснити. Окей. Ну, не можете, так не можете, давайте подивимося на ті фактори, які там є. Тим більше, що якщо вони пояснюють половину, між іншим, я тут зразу вам зроблю таку підказку, воно не пояснює половину, але про це пізніше. Але ви не думали, що це половина. Давайте подивимося, яка у нас ситуація з цим. Ну, перш за все, земля. Я думаю, що ви здивовані, а може ви, ну, напевно, ви не здивовані, ви в Україні не здивовані, чому я її туди поставив. Насправді я її вернув туди, тому що сучасні економісти землю вже туди не ставлять, тому що ми начебто домовилися про непорушність кордону. Ну, не в цій країні про це довго говорити. Ось тому землю, ну, не тільки прийдеться ставити назад, а я хочу зараз від нас всіх подякувати тим, які дають тим, хто зараз дає нам можливість, захищаючи нашу землю, дає нам можливість працювати зараз в цьому залі. І за це йде велика боротьба, і буде велика боротьба. Ну, тобто вона повинна бути в цій моделі. І, як розумієте, ну, там, да, це буде тривала боротьба, ситуація не виглядає зовсім рожево, на жаль, в тому плані. Нам треба настроюватись на довгу боротьбу. Праця! Давайте перед тим, як ми поговоримо про працю, трошки подивимося, що у нас з правого боку. А можете повернути назад, ще типу, подивимося в цій моделі. Ні, це вперед пішла, я просив назад. Окей, нас
ви сильно йдете вперед. Ви можете вернутися назад. Окей. Геть не на початок, а там, де до цього чорного квадрату. Там найтрудніше зростання було, то я просто хотів там декілька слайдів. Економічний ріст. Подивимося, що там відбувається, які у нас там зараз дані. Я беру Україну і Польщу, зрозуміло чому. Дві країни, які далі, яку можна порівнювати. Можна далі у нас. Ну, Україна внизу, Польща зверху, ВВП в мільярдах. Зверніть увагу, там зліва точка, де ми перетинаємося. Це легендарна, оспівана в багатьох книгах про реформи в економіці. Ваша економіка була така, як польська. Ну, це дані Світового банку, це, якщо не помиляюсь, 91-й рік, коли у нас був ВВП такий самий, як у Польщі. Зараз там частинку з'їдає, між іншим чомусь, а ми можемо, мені здається, що тут екран трошки повернути, так що там частину не видно. О, а це важлива частина. У нас 160 мільярдів доларів, у Польщі, це було в 22-му році, між іншим, ще дані 23-го року не виведені сюди, то там буде плюс 5%, так що там буде, скажімо, що це у нас виходить. Ну, десь 168 мільярдів, припустимо, 170 мільярдів доларів. Поляків буде біля 700. Біля 700. 170-700. Окей, ви можете сказати війна, і ви будете привіт. Ось, давайте візьмемо найвищу точку, яка у нас була. Найвища точка, яка у нас була, це в 21-му році. У нас там було майже 200 мільярдів. 200 мільярдів. Це все одно не 700. От. Тобто щось пішло не так. Але ми себе порівнювати будемо не тільки і не стільки з Польщею. Наступний слайд. Ми додамо ще третю країну. І це, між іншим, добре, що на екрані мало що видно, бо тоді мені прийдеться знову ж таки активніше працювати і брати якби більше уваги на себе. Додалася третя лінія, і це Південна Корея. Польща у нас тепер посерединці. І вона таки виглядає таким середнячком. Мені незручно говорити, як виглядаємо ми, бо воно не сильно відрізняється, на жаль, від горизонтальної вісі координат. Ось, це трошки нагадує, якщо хтось може є з Хмельницької області, або з Вінницької області, в мене там родичі і жили, і живуть. Ось там мій дядько казав про мою тітку, про свою дружину. Ганця посадила 22 барабулин навесні, от десь зараз. І восени зібрала 20 барабулин. Ні однієї не загубила. Ось, так що ми примудрилися нічого не загубити в той час, коли, як ви бачите. Я, якщо чесно, в світі більше таких країн, як ми. Я вам показую, звичайно, гіперуспішні приклади, тут треба також розуміти, але нам треба на них орієнтуватися, чому ні. І дивіться, це теж співрозмірна країна, там, якщо не помиляюсь, 50 мільйонів людей, і ВВП їхній, незважаючи на те, що вони в три рази менші, ніж Росія, їхній ВВП є такий, як Росія, тобто в районі 1,7 трильйона доларів. Вам запитання. Це в Південній Кореї перший спад, то була ця азійська фінансова криза? 97-98 рік, так. Дякую. Ще питання? Наступний слайд. Тут у відсотках, на відміну від доларів, ось, і наша темніша лінія, і ви бачите, що у нас провали є достатньо великі. Зеленим є польська лінія. На жаль, не видно нуля. Ось, ну, ось лінії нуля. У мене на слайді вона є. Ось, і це важливо. Це важливо. Я розумію, що ви усміхаєтеся. Ось, але тут важливо, що 91-й і ковідний 2020 рік є тільки 2 роки, коли Польща провалилася нижче нуля.
Ось чому нуль є важливо, лінія нуля. Тому що всі інші роки Польща була над нулем. В той час, коли у нас, як ви бачите, як мінімум 4 провали достатньо глибокі. Ну, ще раз, останній взагалі там, ну, все зрозуміло, це не наша вина. Ось. Але три попередні провали ми провалювалися суттєво глибше, ніж Польща. Тобто, знову ж таки, щось не так. Щось з цим треба робити. Далі. І ми починаємо себе запитувати, що з цим робити. І я повертаюся назад до класичних економістів, але вже в сучасному далі, в сучасному переспіві. І я хочу згадати про... далі, будь ласка. А є шанс, є якісь, щоб я від цього робити? Бо, по-перше, незручно кожного разу часити вас, десь вилітає. Я можу сюди? Так, можна я трошки посунути сюди, щоб я це робити зручніше. Дивіться, це перше заняття, ми будемо трішки адаптуватися, добре? Я так дякую колегам, що вони якось їхні мат працює мій чомусь. Окей, добре. У вас на екрані Рушір Шарма. Він є колумніст. Зокрема, Financial Times, і я тут згадую про його книгу «10 правил успішних країн». 10 правил, запам'ятайте це собі, це зараз буде важливо, добре? 10 правил успішних країн. Тут є декілька слів про нього. Голова зараз Rockefeller International, і в управлінні там написано $20 мільярдів. Ну, тобто, він, по-перше, сам інвестує багато, це не його гроші, але під його управління. І по-друге, він пише книжки і колонки Financial Times. Ось. Ну, тобто він радить іншим, або як мінімум ділиться своєю логікою. А я згадаю лише два з цих правил. Два. З Facebook, sorry. Окей. Дивіться. Пане декан. Просто жах. Як ви розумієте, краватка наступна, але я ще потримую хвилин 10. Правило номер один є демографія. Країни не ростуть. Є дуже мало випадків в світі. Я зразу всі три пункти дам, щоб не ходити сюди. Є дуже мало випадків в світі, коли економічне зростання відбувається без зростання праці. І тому, розумієте, на що я вже натякаю, бо ну, тут написано, що збільшення населення спричиняє половину економічного зростання, тому що сама половина. Я знаю, що це вам буде видно. Ось, інститут майбутнього, я сьогодні взяв цю картинку. Ось, ну, це найважливіше там є, що до війни нас було десь в районі 38 мільйонів, вони вважають, зараз нас 29 мільйонів в країні. Це погано новина для економічного зростання. Ось я казав, що я буду драматизувати. Добре? І спочатку це в нас все ще перший акт, коли все погано. Це погано. Чому так? Ми знаємо, чому так. Не згадати про це не можна, бо це великий важливий фактор, тому що в Рушіра Шарми це правило номер один, ви бачили, successful nation. Успішних країн. Номер один. Ви ростете деморфічно чи ні? Якщо ви не ростете, може далі можна не читати. Ну, воно не аж так, але є причина, чому це є правило номер один. Добре? Вертаємося сюди і подивимося. У нас залишається ще одна стрілочка. І ця стрілочка є капітал. Може там у нас, може там є якісь у нас хороші новини. Ні. Давайте знову подивимося до Шарми. Тільки це вже буде правило номер 6. Тих, кого зацікавило, секундочку, а що я порахував правило 2, 3, 4, 5? Розчитайте книгу. Я вам сказав автора. Більшість з вас є студенти, ви є тут для того, щоб читати. А власне кажучи, я вважаю, і це між іншим правило особистісної інноваційності, ми студенти на все життя.
і ми учні на все життя. Ось, я читаю дуже багато, тому що це мій хліб. Тому що я читаю, потім ділюсь. Ось, або роблю і потім ділюсь. Ось, але робити краще, начитавшись, менша ймовірність помилок. Особливо, коли ти читаєш те, хто помилився. Про інвестиції. Рощин Шарма каже, будь-яка країна, що розвивається, має сильну позицію для швидкого зростання, якщо інвестиції складають 20-35% від ВВП і зростають. Якщо це є нижче 20%, це погана новина. Як ви думаєте, скільки в Україні до війни було? Бо скільки зараз, це майже не має значення. Я пам'ятаю, що 45-50%. Якщо я не помиляюсь, ви казали, в жовтні щось від 3-7%, можливо. У нас пішов десь лобій з 3-45. Воно ближче сюди, тільки не так погано. Тут не видно вісі координат. У вас там видно на екрані? Ну подивіться, скільки там. Україна стоїть на скільки? Нижче. В районі 15. Значить, зверху Китай. Це 42%. 42%. Ну тобто, якщо когось цікавить, чому Китай так сильно зростає, ось вам проста, очевидна відповідь. Тому що ті, хто там починає там думати, бо це комуністична партія, чи бо це промислові парки, і давайте всі ми зробимо промислові парки, аж дехто навіть каже, давайте ми зробимо комуністичну партію, таку як в Китаї, і тоді ми будемо зростати. Знаєте, ви можете зробити яку хочете партію, якщо у вас інвестиції, якщо я не помиляюсь, там 14%, а у них 45%, то все одно зростати будуть вони, а не ви. Причому вони можуть зростати і без... Я цього не говорив, ні? Звідки беруться інвестиції? Ну тобто, дивіться, у нас як все погано з інвестиціями. Ну треба зрозуміти, в чому, де ж проблема, чому у нас проблема. Чому у нас погано з інвестиціями? Звідки беруться інвестиції? Тому що я висвітив цей слайд, так? Дивіться, я зманіпулював. Це неправильна відповідь. Або вона неправильна на 97%. Або вона правильна на 3%. Вибачте, дати їй порядок. Давайте я лише це і поясню, добре? Дивіться, більшість людей так і каже, навіть без слайду, що це іноземні інвестиції. Друзі, дивіться, є декілька речей, які я хотів, щоб ви собі позначили. Добре? Це одна з таких речей. Добре? Це важливо. Особливо для економістів. Прямі іноземні інвестиції, англійською мовою, foreign direct investment, незважаючи на всю пісню, яку співають їм, наприклад, зараз в Україні, бо це зараз співають. Я в одній телепередачі вийшов з ефіру, тому що мені доводили, що не треба прямих іноземних інвестицій в Україні. Для чого, якщо є в нас олігархічний капітал? Чесно. І це Magician рік був там 18-19, і Magician канал називався перший діловий. Тобто це не був канал там путем Леніна, ще щось таке. Типу марксизм в дійстві. Ні, це було перший діловий канал. Мене запросили, я так розумію, як трошки мавпочку, яка буде захищати прямі іноземні інвестиції. Проти мене сидів якийсь політолог, який казав, так наше, не треба. Є ж українські багаті люди, олігархи. Вони все проінвестують. А ці тільки будуть заважати, бо це вони ж не українці. Ось. Так от, прямі іноземні інвестиції у світі складають 2-3%, і це перебільшення. Може, залежить від кількості. Є погані роки, коли це менше. Що це означає? Це означає, що 98% це внутрішній капітал в цілому у світі. В таких бідних країнах, як Україна, і навіть ще більше Польща, хоча вже Польща не є сильно бідна, прямі іноземні інвестиції, якщо ти їх добре залучаєш, можуть складати 10%.
10. Це приблизно максимум. Ну, тобто, ще раз, 90% це якась інша відповідь, і ми хотіли їй дати, я так розумію, руку в руку піднімали, так? Стопою і збережені. Ой, дякую, ми будемо зробити, так? Ні, ви все робили все. Окей, так. Ви вже відмали руку просто? Так. Але ми вже сказали. Ну, в принципі, я хотіла провести аналогію стосовно Китаю про інвестиції. Якщо ми подивимось у сферу штучного інтелекту і розвиток, то інвестиції у Китаї саме від китайських компаній, проте якщо ми порівняємо, наприклад, про змагання США та Китаю у сфері штучного інтелекту, то аби так би мовити, призупинити цей розвиток, США саме в цій сфері наклала санкції на, і через це немає такої високої можливості у китайських компаній проводити інвестиції. Окей. Ми поговоримо про це, але в більшості поговоримо про Україну. Дивіться, тут Україна і Польща, тут вже не Китай. Україна і Польща. Ось, і тут прямі іноземні інвестиції. В Польщі, я справді дивився, це десь близько 10% в успішні роки. Ви бачите, що там успішні роки, як зараз, ну, мається останні. На графіку останній рік це 22. Даних 23-го ще немає, вони з'являться десь за місяць. Ну, може, коли ми будемо закінчувати курс, ці дані з'являться. Зазвичай вони з'являються в травні-червні. Ось, тут у нас дані 22-го року. У нас тільки є, бачите, 2 роки, коли ми перевищували Польщу, і це, здається, якщо не помиляюся, 12-13 рік. Ось, тобто, я не знаю, що там у нас, що там. І то, причому, дивіться, це не тому, що ми такі були гіперуспішні. Це вони, мені здається, що вже більше не могли більше грошей приймати якийсь час, готуючись до євро в 2012 році, вони пішов трошки спав. Зміна влади там теж була в цей час, можливо, це є причина. Так чи інакше, вони це роблять набагато успішніше. Нам треба це робити набагато краще. Ось, те, що в країні говорилося, це нісенітниці, це шкідливі нісенітниці. Я це говорив в ефірі перед тим, як з нього вийти. Я кажу, тому що, напевно, що ну, не вам, навіть не вам говорити, що інвестиції будь-які, іноземні чи українські, є частиною ВВП. Є частиною ВВП. І коли ви зараз кажете, не впускайте сюди іноземні інвестиції, ви, по-перше, знаєте що, якби тут країна була перенасичена Walmart'ами, Rheinmetall'ами ще ну, до війни, ось, Citibank'ами, і багатьма іншими подібними, там, я не знаю, кого, Amazon складами, ось, батареями Tesla, то американці трошки по-іншому дивилися на, цю, на нашу з вами країну в лютому 22-го року. Вони так непогано дивилися, і мається ось ту допомогу, яку вони надали. А так би їхні підприємці би волали і кричали американському уряду, захистіть цю країну, тому що в нас там купа інвестицій наших, там купа наших грошей. Ось, але ми були не сильно мудрі, ось ми ставили бар'єри. Ні-ні-ні, у нас є свої гроші. У ваших потребах. Ось, це була помилка. Цю помилку треба буде виправляти. Це з Польщею порівняння, і це вже в мільярдах, тобто це не відсотка. З Китаєм нас ну, не можна. Китаєм не можна порівнювати мільярди, бо. У них мільярд плюс населення, у нас, ми бачили, трошки гірша ситуація. Ось Польщею можна. Це інвестиції в цілому, ви бачите, що ми сильно відстаємо. І відповідно моє запитання було, звідки беруться внутрішні інвестиції, вони беруться з внутрішніх заощаджень. Я цей графік показую. Показував зараз, іде два графіки, які я додав сьогодні вранці, я їх показував в жовтні. Ось які будуть підсилювати цю думку. Знову Китай, і знову Україна, і знову відсотки від ВВП. Знову верхня лінія це Китай. Заощадження, я сказав, що інвестиції було 42%, вибачте, заощадження 45% в Китаї. В Україні трошки виросли, це напевно війна, і люди ну, не так багато витрачали коштів, але навіть в тому, що воно виросло, воно стало 17%, було 14%. А тепер уявіть собі, якби ми потроїли наше заощадження. Потроїли. А між іншим, ну тут же ж можна порахувати. Беру калькулятор. Добре? Дивіться, беру. Ви ще пам'ятаєте, скільки у нас ВВП? Тому що це ж ВВП, це ж відсотки від ВВП, це ж типу жива цифра. 170 мільярдів. Множу на 17%.
майже 30 мільярдів доларів. Це заощадження. А тепер, ну, 30 мільярдів, якщо потроїти, то, ну, то в нас виходить 60 мільярдів, які ми можемо просто наскрипти з цього. Скільки в нас зараз зависло в Конгресі? Тих самих 60 мільярдів. Тих самих 60 мільярдів. І ви думаєте, що я один це розумію? І ви думаєте, що американські економісти цього не розуміють? І вони кажуть, слухайте, українці, а ви не хочете в час війни трошки більше заощаджувати? І вам не треба буде так багато американської допомоги? Дивіться, американська допомога нам все одно потрібна. Вони її розблокують. Прийде правильний час. Але я говорю, і дані, ось дані у вас на екрані, що у нас багато грошей в країні, які ми не використали і не використовуємо. Чому китайці заощаджують, а українці не заощаджують? Між іншим, 45% – це дуже велике заощадження, це забагато. Норма є 25-30%, тому потроювати, напевно, ну в час війни, напевно, треба потроювати. Непогано було просто подвоїти, подвоїти було б достатньо. Так подвоїти – це вже 30 мільярдів. Чому українці не заощаджують? Давайте, хай це питання прозвучить, а я вам покажу інший слайд. З лівого боку у нас, якщо ви бачите, там написано Gross Investment Rate. Між іншим, ми думаємося, я ці слайди викладу, і відповідно, що видно вдома, бо зараз їх не видно. Я, ну, а економістам, я б хотів би подивитися потім спокійно, вдома подивитись спокійно. Часом, знаєте, я тричі натискаю на свій айфон, щоб лупа з'явилася. Я подивився відсотки, бо їх не видно тут зараз. І погрався з цифрами. Як ви бачите, я люблю гратися з цифрами, бо, ну, бо це кров економіста, напевно. Справа. Gross National Savings Rate, це є дані Financial Times. Найкраще про це пише вже не Рушір Шарма Financial Times, а Мартін Вольф. Ось, і коли він пише про зростання і розвиток, він завжди починає з заощаджень. Чому? Тому що правильно починати з інвестицій і з капіталу, але капітал неможливий без заощаджень. Тому він починає з заощаджень. Якщо ви подивитеся, і я там себе запитую трошки грайливо, і кажу, ви там кореляцію бачите? Ну, я бачу. Ну, вона не є одиниця. Ніж на наступному слайді це трошки краще видно. Ось, я просто країни назву, які там йдуть внизу. Китай, Індонезія, Індія, Туреччина, Росія, Мексика, Бразилія. Ну, там майже один в один. Ну, тобто високі заощадження, високі інвестиції. Низькі заощадження, низькі інвестиції. Хто там виділяється? Росія виділяється, що заощаджень більше, ніж інвестицій. Ну, так зрозуміло, чому. І де цей капітал потім інвестується, як би теж відомо, Дубай і все решта. Ось. І практично більше ніхто не виділяється. В Китаї трішки виділяється там. Ну тут між іншим вже видно, добре видно відсотки, тепер вже бачите цих 42-45%. Цифри повторюються, хоча це різні джерела. Там Financial Times, тут Financial Times, там був Світовий банк. Ось, і мені соромно туди ставити Україну, тому що Україна там буде 12-17%. 14-17%. Тобто вона буде ще нижче, ніж в Бразилії. Чому? Що не так з українцями в порівнянні з китайцями? І я таки насмілюся сказати, знаю трошки, що сказати. Тому що середній рівень заощаджень інвестицій в світі є 25-30%. У нас ще раз 14-17. У нас щось все-таки щось не так. Що не так? Це дивіться, це окей. У мене багато було трішки не так, я тобі спросив. Тобто це також. Можливо, це якось зв'язано з невпевненістю в завтрашній день? Дивіться, коли люди не впевнені в завтрашньому дні, вони більше заощаджують чи менше. Тому що вони кажуть, типу, пофіг, що буде завтра, так? Як писав Кейнс в довготерміновому плані, in long term, ви всі мертві. Типу, що заощаджують? Приблизно так. Мені здається, що якщо люди не впевнені в завтрашньому дні, вони більше заощаджують. Може, ми живемо одним днем.
ще? Дивіться, давайте запитаємо себе. Я думаю, що можливо. Люди просто заощаджують, але ті гроші лежать десь під матрасом або в банці. І це єдина причина. Вони враховані. Тому що можливо, типу, які гроші є в обліку. Ось. На що люди заощаджують? На автомобілі квартири. Це відповідь студента на автомобілі не квартира. На що я мав би заощаджувати? Я вже в мене є автомобілі квартира. На щастя, це вже ближче. На пенсію. Дивіться, у нас інстинктивно нема цієї відповіді. Ця відповідь прозвучала шостою, п'ятою. На Заході і в світі вона звучить першою. Чому? Тому що в цивілізованому світі пенсія є, але гігієнічна. Так, щоб ти не вмер на вулиці. Ви можете сказати, 2000 євро в Німеччині – це висока пенсія, не в Україні. 2000 євро для німців – це не є висока пенсія. А оці внутрішні інвестиції, якщо була фондова біржа, на фондові в західному світі заощаджують люди на ігру на фондову біржу? Так. На якому місяці? На третьому, на десятому? На четвертому. У нас ноль. Ноль, так, я погоджусь. Ну, близько до нуля, я погоджусь. Але це не головне, дивіться, це не головне. А чому нема фонду більше в Україні? Хороше запитання. В своїх інституціях, де ви більше школи економіки ініціюють, навіть в Москві. Давайте ми з вами, дивіться, ініціювали. Давайте ми з вами зробимо фонду більше. Вже ж ініціювали, добре? Я відповім на це. Це не так просто. У нас, по суті, є квазі-аналог фондової біржі, зараз називається фонд «Повернись живим» або фонд «Сергія Петула». Це, по суті, фондова біржа. Ось тільки з соціальним метою. Друзі, весь світ заощаджує на пенсію. Українці чекають пенсію від держави. Це вибитий ризик. Тепер анекдотично, чому українці раптом вирішили, що держава їм винна? Тому що так було раніше. Чекайте, що було раніше? Дві речі. Хто придумав взагалі державну пенсію? Державну пенсію... Німеччині при Бісмарку. Придумав Бісмарк в Прусі. Так. Але він придумав її хитро. Він там хотів виграти вибори в Пішергові. Він каже, я вам обіцяю пенсію. В 65 років. Добре знаючи, що тривалість життя в Прусі в той час було 45 років. Тобто там до пенсії доживали одиниці. Але заява була гарна, більше вона перенеслося пізніше, як ви розумієте, на решту континентальної Європи, і вік зберігся. Єдине, що зараз середня тривалість вискочила там на хороші 75-80 років розвинути країну. І більше, що ви зауважили, як важко було Макрону підняти пенсійний вік. Там вони це ледве зробили. Тепер друга річ. В Радянському Союзі була державна пенсія. Ну, така собі, але була. Тепер одну секундочку. Я теж про це знаю, ну, дивлячись на свою, вже, на жаль, покійну бабусю в селі. Вона 50 років свого трудового життя працювала не в колгоспі, а в радгоспі. Це совхоз. Це навіть не колгосп, це совхоз. Це совєтське хазяйство. Ну і там решту інших своїх. Ну, припустимо, 10-15 років вона ще не працювала на початку, а жила там, скажімо, 75 років, то інших 10-15 років вона вже працювала в колгоспі. Їй паспорт видали, коли їй було там 50 років, тобто вона не могла в Київ поїхати, вона не могла поїхати в Одесу, тому що будь-яка міліція могла б зупинити і запитати, ви хто, ваш документ, неї немає документів. А чому таке робили? Щоб вони не виїжджали. А чому? Тому що вони були раби. А на кого вони працювали? На совхоз. А що таке совхоз? Це совєтське хазяйство. І тоді совєтське хазяйство говорило, що дивіться, в якийсь момент ви будете немічні. Ну, це факт життя. Ми вам трошки повиплачуємо в кінці. Це був соціальний договір. Хто з вас зараз працює на совхоз? Я не бачу піднятих рук. Я не працюю на совхоз. Я не очікую від держави пенсії. Я не маю права від держави очікувати пенсії, бо держава, то зауважте, я собі говорю, бо там воно пішло гуляти в інтернеті, що я сказав всім українцям, по-перше, я не держава.
Держава, що вирішить, це, ну, це справа держави. Я собі кажу, Павло, ти все життя працював в приватному секторі. Що ти від кого очікуєш? Хто тобі що винен? Ну, тобто, звикне жити так, як живуть у світі, а це означає заощадження. Бо тобі держава не винна. Тепер далі я хочу вчитися так. Я хочу так, щоб мої діти вчилися, і то не так, що нащадкам щось передати, нащадкам освіту передати. Мені треба для цього заощадження. Я не хочу потрапити в лікарню з якимось серйозним недугом. Без грошей. Для цього є страховка. Вже навіть в Україні є страховка. Вона дорого коштує, тобі треба купити. Звідти? Заощадження. В скількох людей в країні така логіка. У нас в Конституції написано, що охорона, охорона здоров'я і освіта безкоштовні. Дивіться, нам оцей перехід в Європу буде важко даватися. Тому що я виступив з цим на лівому березі. Не Києва, а медіа. Соня Кошкіна поставила в заголовок. Якщо ви все життя працювали на приватному секторі, не очікуєте нічого від держави, Павло Шеремета. І потім мене дружина питається, ти коментарі бачив? Я кажу, ні. Вона каже, і не дивися. Ось. Нас ще чекає дуже важка внутрішня робота, як перейти до цивілізованого мислення, до заощадження на фондовий ринок. І не тільки на фондовий ринок, а на свій бізнес, на свою пенсію, на свою освіту, на освіту своїх дітей, на своє здоров'я. А не очікувати цього всього від держави. А це все, звісно, буде заощадження. Чи Майк Джонсон це знає? Я не знаю, чи він це точно знає. Не знаю, про я говорю, про спікера Конгресу. Але економісти там це знають. Чи вони знають, чому так? Вони знають, чому так. А чому так? Тому що ми пенсійну реформу не закінчили. А чому? Тому що в нас будь-який уряд і будь-який президент боїться її торкатися. А чому? Тому що в нас пенсіонери голосують. А чи пенсіонерам сподобається те, що я зараз говорю? Ні, навіть молодим не подобається. Так, там є кореляція. Дивіться, я наближаюся до завершення першого акту. Два наступні будуть набагато швидші. Якби все погано, тобто ви зрозуміли. Тобто зовнішні фактори є погано. Я тут напів жартую, що якби економічне зростання вирішували тільки зовнішні фактори, я би перед вами не був сьогодні. Я би десь бухав. Бо викладання. Ну, чесно, що я можу сказати? Нічого. Але там є що? Там є чорний квадрат. В 1911 році з'явилася книга австрійського Фріта, 26-літнього, доктора Йозефа Шумпетера, як бачите, видана в Ляйбі, це був 2002 видання. Я не можу знати, як до першого видання, Грац, 1911 рік. Де він в характерній для себе однозначності, 26 років, між виклика, сказав, я знаю, що там є в тому чорному коверті. А що на нього сказали старші економісти? Що він не знає. Ти не знаєш. Больний. Ми ж видимо молодий. Хлопче, тобі скільки років? 26. Що ти знаєш? Ти ж нічого не нюхав. Що ти можеш знати взагалі? Що ти можеш знати? Ну, це між доля інноваторів є зазвичай така. Багатьма Ганді про це гарно писав, що спочатку нас критикують, потім нас не люблять. Потім нас б'ють, ось, а потім нас запрошують лекцію читати. Ну, він і так сказав, потім нас визнають, він сказав. А що ж там є в цьому чорному квадраті?
є, і тут є трошки промінь сонця, як цього весняне. Тому що там є така річ, якщо там є така річ, як продуктивність. Тому що, слухайте, цю землю нашу, родючу, можна використовувати зовсім політно. Під час Совєтського Союзу цього совхоза ми догралися до того, що це чорнозем практично не родить, щоб нам треба було продовольство завозити, наприклад, з Нідерландів, з яких знайде бурі грунти, з яких там піски. І в Ізраїлі це точно піски, це просто пустеля. Їхня пустеля була розвідчіша і продуктивніша, ніж наш чорнозем. Перед війною наш чорнозем починав ставати набагато продуктивніше. Ось наші підприємства почали давати кращу раду собі. Ось. І далі, нарешті, з'являється це слово. З'явилося? Ну тому що, а як ти можеш підняти продуктивність землі? А як ти можеш підняти продуктивність людського капіталу? А як ти можеш підняти продуктивність фінансового капіталу? Робити щось не так. Робити щось інше. Шумпетер, між іншим, писав німецькою мовою, а в німецькій мові нема слова інновація. Він шукав, як це передати, як це сказати. І він, між іншим, в українській мові слово інновація — це не українське слово. Можна було сказати нововведення. Це було щось трошки українське. Він грався словосполученням нова комбінація. Нові комбінації. От, між іншим, тому що інновація звучить трошки абстрактно і незрозуміло. Нові комбінації стає легше і зрозуміліше. І між іншим, ви тепер трошки краще розумієте, чому я це намалював тут. Тому що в мене тут багато, ну, не знаю, нових комбінацій, старих комбінацій, якихось комбінацій. І я, ну, я це роблю дисципліновано. Я, ну, що значить дисципліновано? Я не хочу, щоб мені якийсь квадрат випирав за сильно. Ну, там, щоб я там забагато часу проводив там, чи в Куала-Лумпурі, чи в Коломиї. Бо я втрачаю тоді оцю комбінаторику, розумієте? Тому мені завжди цікаво бути в залі авіаційного університету, бо це мій другий раз, я тут ніколи не був раніше. Будемо завершувати. Як я там казав, що в другому акті все погано, але є промінчик сонця. Промінчик сонця я показав. Дані наші, оці факторні продуктивності, не є дуже добрі. Вони, правда, дивіться, вони були непогані з 97-го по 2008 рік, вона зростала. TFP, англійською мовою це TFP, позначте собі десь, бо це важливий такий термін, він в Україні, ніж що. Дивіться, бо якщо ви будете використовувати його знати, ви будете серед, не знаю, 10 інших економістів, які якби про це знають. А ви пам'ятаєте, що це 50% зростання? Це поки що 50% зростання, там буде більше. Ми не шкребемо. З 2008 року воно стагнує у нас, при тому, що в Польщі, це наступний слайд, ми бачимо, ну, як мінімум, там трошки була стагнація між 10-м і десь приблизно 15-м, але він зростає, на відміну від Польщі. Я спеціально зробив так, щоб тут нічого не було, ви не хвилюєтесь, тут нічого не буде. Я просто вам хотів показати, що я знайшов простирадло, так добре. Даних про продуктивність праці. Я зараз збільшу на тих країнах, які є цікаві. Добре? Давайте візьмемо топ. Судом вже робили. Що там пише? Люксембург пише, так? Скільки? $146 за годину. Люксембург. Це топ. Це топ. Сингапур, подивіться, там скільки? Сингапур 74 на болоті. Там нема прісної води, там нема піску, там болото, там ніякої нафти нема. Ну, локація непогана, бо там порт можна зробити, і це, ну, це кінчик півострова. $74. Штати. 70. Тобто в Сингапурі вже вища продуктивність, ніж в Сполучених Штатах.
Знову ж таки, друзі, ми хочемо жити як Сингапурі, наприклад, або хочемо жити як в Люксембурзі, нема проблем. $146 за годину. Давайте подивимося трошки ближче до нашого регіону. І тут же трошки видно. Словенія 48, якщо я не помиляюся. Литва 45, Чехія 45, Хорватія 44, Естонія 44. Ось. Ну і тепер остання частина, це буде вже Україна тут є. І давайте я вам почитаю цей список країн, в якому є. Це завжди приємно. Китай – це непогано. Тільки треба множити на 1,3 мільярди. Китай, Шрі-Ланка, Україна, Таїланд, Намібія, Парагвай, Монголія. Ну, така собі контажка. $15. Ще раз, Люксембург 146 доларів. Сингапур 75 доларів. Україна 15 доларів. У мене погана година, Росія 30. І тому, коли ми говоримо про перемогу, яка нам потрібна, то я з цими даними, як економіст, перемогу буду бачити тоді, коли наша продуктивність буде суттєво вища, ніж Росія. А в нас немає іншого року, тому що ми менші. Чому в Сингапурі така дика продуктивність? А тому, що в них болото без піска і небагато води. Ну, тобто там замало води для споживання, вони імпортують з Малайзії, бо ми їм продавали, коли я працював до вас. Я це знаю. Ми їм продавали воду. І пісок. Це багато інше, нафту, зокрема. Нема виходу. Ти мусиш ковбасити. І ковбасити розумно. І продуктивно. А тепер дивіться, що це означає. Населення в Сингапурі, я зараз на все нашу туру, 5 мільйонів людей. Населення в Малайзії 35 мільйонів людей. Як ви знаєте, Сингапур – це колишній штат Малайзії. Малайзія відрізала Сингапур. Як ви розумієте, в них взаємно не є такі дві ефекти. Сингапур, коли думав про оборону, це якраз проти Малайзії і проти Індонезії. Тепер ВВП Сингапуру і Малайзії є майже однаково. Воно майже однаково. Що це означає? Ще раз, населення в 7 разів менше. Це означає, що Сингапур – це в 7 разів продуктивніше. Тепер беремо наші дані з Росії. У нас населення в 3,5 рази менше. Це факт. До війни. Яким таким чином склалося, що наша економіка була 8 разів менше ВВП, ніж в Росії? А от таким чином, що у нас продуктивність щонайменше в 2 рази нижче. Щонайменше. Бо за цими даними ще нижче. І дивіться, це окей, це, ну, мається, це не окей, але це не фатально. Мені дуже подобається термін в економіці work in progress. Українською це перекладається рішенням, це стаття у Бухобліку, якщо ви вивчаєте його. Незавершене будівництво. У нас країна – це незавершене будівництво, що довгий час такою буде. Та, власне, будь-яка країна є незавершене будівництво. Бо життя продовжується. І нам на це треба буде звертати увагу. Як і на пенсії також. І як і на заощадження. Наскільки продуктивно ми працюємо. Декілька цитат від Шумпетера 110 років тому. Я наближаюся до однієї травми, тільки були в жовтні, то ви знаєте. 110 років тому він написав, що дає зростання не тільки праця, земля і капітал. Я зараз позабираю там зайві слова, у нас мали за часу. Заходьте, ну, захочете, зайдете. Ось він сказав, це новий товар. Це новий ринок для існуючого товару. Ніж ті українські компанії, які виходять на експорт, вони це роблять, це інновація, новий метод виробництва, нове джерело постачання сировини, реорганізація якої-небудь галузі, це більше, воно дуже чітко лягає, стратегія політичного театру, це так званий реконструкційний підхід до стратегії. Тепер маленька напівдрама. Книга була видана в 1911 році з цими видами. Революційного. Його не приймали.
на роботу його не брали, вони думали, що зараз він, звичайно, великий економіст і соціолог. Де він був з 1909 по 1911 рік? Це меморіальна дошка на старому університетському корпусі Чернівецького університету, де написано, тут в 1909-12 роках працював економіст і соціолог Йозеф Шумпетер, професор університету, учений в Цях, Граці, Бонні і в Гарвард. У мене люди мурашки завжди і тепер також. Теорія інновацій. Глобальна теорія інновацій, на яку посилаються зараз всі, хто хоче продовжувати цю тему, була написана в сучасній Україні. На той час це місто Черновіць Австро-Угорської імперії. Ще раз. Глобальна теорія інновацій була написана 110 років тому в сучасній Україні. Тут мала залишитися якась аура. Ви можете сказати, що як все одно. Не в Житомир. Я ще до Житомира доберуся, окей? Тут не видно. Книга, яку я собі читаю, відновлюю для мене. Трошки не зумено. Йозеф Шумпетер and Creative Destruction. Creative Destruction – це термін, який він популяризував про суть капіталізму, творче руйнування, Creative Destruction. Книга тут не видно, вона називається The Prophet of Innovation. Це книга гарвардського історика Макроа з гарвардської бізнес-школи, біографії Йозефа Шумпетера. І там є розділ про Чернівці. І воно цю заслуговує, бо він написав свою ключову книгу. Дивіться, текст у вас є. Ті з вас, хто з хорошим зором, можете там не дуже, так? Да? Зараз будуть слайди. Я почитаю своє улюблене речення. Хтось є в Чернівці. Якщо хтось є в Чернівці, можете встати. Тому що Макро, професор Гарвардської бізнес-школи, пише, як і Сингапур, ще раз, як і Сингапур, ви пам'ятаєте, Чернівці, як і Сингапур, Чернівці були далеким, екзотичним, багатоетнічним містом, розташованим на стику ворожих імперій. Воно мало жваву місцеву культуру, але не мало університету міжнародного рівня. І цей виклик, за який Шумпетер, зокрема, взявся, тому що австрійський імператор відправив його, відрядив на околицю, східну околицю імперії, Австро-Угорської, для того, щоб піднімати цей університет. Ось. Він від Дудьги написав там книгу. Насправді він там не дуже дудьгував. Ось, я тільки натикнув у молодій аудиторії, тому що він був не набагато старший, ніж ви. Він сказав, я хочу бути відомим. Мені здалося, що відомий в Австро-Угорській імперії. Я вчора почитав в світі. Він сказав, я хочу бути відомим у світі, як найкращий економіст, найкращий коханець і найкращий жокей. Їздок на конях. Він жартував, я дві речі досягнув, але я не скажу, які. Ось. Книга насправді відповідає, тобто там Макро відповідає, каже, з кіньми не вдалося. З кіньми його не вдалося. Давайте це пропустимо. Тепер ми переходимо до третього акту. Ось. Коли проміння сонця буде перетворюватися на план. Ось там багато був, вибачайте. Це з книги вже покійного також гарвардського професора, тільки іншого Клейтона Крістенсена. Тут друзі в ІТ інші мали читати, бо це автор цього терміну про disruptive інновації. Це його справді остання книга, остання, що він написав, The Prosperity Paradox. І він там одній з носок він згадує економіста Мозеса Абрамовиця, який в 56-му році, як бачите, я виділив найважливіше жовтим, це не зовсім жовтим, таким якимось кольором, виділеним кольором. Це те, що я казав, що дивіться, що йдуть хороші новини. Добре? Насправді чорний квадрат – це не 50%. Чорний квадрат – це 85%.
І ця книга Клейтона Крістенсена – це 2018 рік. Тобто ніхто не довів поки що нічого іншого. Тобто світ бере цю інформацію, вона підтверджена далі. Що це для нас означає? А дивіться, це все нас означає, що наша доля залежить від того, як продуктивно і інноваційно ми працюємо, а не від того, чи Конгрес затвердить нам фінансування чи ні. От зараз, в цей момент. Це важливо, те важливо, я не кажу, що воно не важливо. Але як продуктивно, творчо, інноваційно ми працюємо, є важливіше. І я ще раз дякую можливості на факультеті міжнародних відносин Національного авіаційного університету, що вони, ви поставили цей курс, і ви, дивіться, курс з курсом, що ми з вами думаємо над цими питаннями, тому що таких закладів не так багато, між іншим. Тому що ми далі там маримо якимись там низькими податками, якими промисловими парками, там, як начебто, в цьому є спасіння. Ні, якщо ви хочете шукати спасіння, спасіння є в продуктивності, а шлях до підвищення продуктивності – це інновації, і ці речі доведено економетрично. Я запитався в чат GPT, я не міг не запитатися в чат GPT, як підняти сукупну факторну продуктивність. Ну, мені ще дивіться, чат GPT – це прекрасна річ, якщо ти знаєш, що питати. Ось. Знову ж таки, скільки людей в Україні знає, що треба питатися про сукупну факторну продуктивність? Тепер ви вже знаєте. Ви вже знаєте. Якщо ви запитаєте, то ви, дивіться, я питаюся в чат GPT англійською, тому що там більше, набагато більша база даних, і воно дає, відповідно, різниці, що кращі результати. Там є 12 порад. Воно мені на 4 слайдах з деталями. Слово інновації кожного разу підкреслено. Я зачитаю тільки заголовки, тому що у нас вже дуже вичерпується час, у нас набагато часу. Отже. Воно буде, я думаю, що в мене висвітлі все разом. Давайте я таки зараз пропонацію це, добре? Значить, інвестувати в R&D, яке українською чат GPT перекидає як наукову досвіду діяльність. Тому що це сприяє технологічним інноваціям. Пане, дякую вам, що ви з нами. Ось, воно є. Зараз буду брати стосовну рибку, але вам теж. Там ще одна точка лишилася. Продовження технологічного досконалення. І тому я такий радий, що цей курс є на авіаційному університеті. Тому що ви хочете стати ще кращим інженерним вузом. Удосконалення людського капіталу, покращення навичок і знань через освіту, підприємництво, креативність, інновації. Давайте далі. Наступних 4, 5, 6. Розвиток інфраструктури, покращення регуляторного середовища, тобто дерегуляція, інакше кажучи, сприяння конкуренції та відкритості на ринку. Чому? Тому що коли зранку, я знаю, що я один такий, я знаю, тому що ви всі зранку підстрибуєте зразу в аудиторію, а я лінивий. Я беру оце свій телефон, починаю скролити. Це Facebook, Instagram. І добираюсь до своїх конкурентів, тому що вони в мене активні, мені пощастило. І бачу, що вони вчора зробили. І як кажуть, на Західній Україні кров нагло заливає, і я піднімаюсь, що зробити. Ви розумієте, що якщо сьогодні продажу в ліжку, то вони знову щось зроблять, а я знову нічого не зроблю. Дивіться, я просто анекдотично вам розповідаю, як гарно працює конкуренція. І чим більше в країні конкуренція, тим більше в країні інновацій. Скажіть мені приклад. Це яка країна? Про кого ми говоримо? Ми говоримо про Сполучені Штати Америки, наприклад, де конкуренція набагато потужніша, ніж, наприклад, в Західній Європі. І подивіться на феномен, в 2008 році американська економіка була менша, ніж економіка Євросоюзу. Зараз вона на 50% більше. Чому? Тому що послухати європейців, вони або про 5 тижнів вихідних, французи це мріють, або як скандинави про вічне оце хюгге. Дайте мені плед і какао. Більше це війшло в голову деяким українцям. Я кажу, Зоя, дивіться, на ваших 3 тисячі доларів на душу населення і на їхніх 80, вони заробили собі на какао і на плед, ви ще ні. Вам ще працювати треба, нам з вами. Наступний.
треба ж добратися до цього, до фінансів. Підтримка підприємництва і інновацій. Поліпшення ось доступу до фінансів. Поліпшення доступу до фінансів. Що дає фондовий ринок? Поліпшення доступу до фінансів. Дивіться, чому ми вдвох з вами не можемо зініціювати фондовий ринок? Навіть коли я був міністром, я не міг зініціювати фондовий ринок. Тому що для фондового ринку, а це ринок, ну це великий базар. Добре? На великому базарі, давайте візьмемо цю аналогію. Я вже продав три пакета. Потрібно дві, ми тільки що продали, так? Ні. Що треба на базарі? Дві речі треба на базарі. Товар, хтось має привезти товар, повинна бути пропозиція товару, і ще хто повинен бути. І покупець, той, хто купує той товар. Дивіться, на фондовому ринку товаром є що? Окей. Окей. Що є формою грошей? Що є формою грошей? Ну там прямі гроші. А вже, щоб це хтось заінвестував, щоб ці цінні папери, правильно? Бо то це чиї заощадження, потрібні заощадження. Тобто в країні, де заощадження 15%, на відміну від країн, де заощадження є від 30 до 45%, є трошки різниця, правильно? А тепер друга річ. Скільки стартапів є в Україні, скільки стартапів є в світі? Запитайте в ChatGPT, добре? І він вам дасть не дуже приємну відповідь. Тобто проблема з фондовим ринком, інакше кажучи, в Україні, і це не є тупик. Проблема є в тому, що не вистачає заощаджень і не вистачає хороших проєктів. Я тому міжі вам кажу, що дивіться, фонд «Притули» вирішує цю проблему, тому що він каже, друзі, в нас три дні, я хочу купити, треба купити БРФТ. І українці пішли, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, бом, бом, купили. Що було? Був проєкт. Була довіра, і були заощадження, все вже спрацювало. Якщо нам оці три речі зберегти, проекти, заощадження і довіру, у нас буде фондовий ринок. Інвестування стало розвиток, далі. Наступних три, і ми вже завершуємо, у мене там вже декілька цитат на завершення. Прийняття рішень на основі даних, ну тому що так правильно, а не на основі гадань. Ви десь гуляла ця інформація, ви читали, скільки українців вірять там, в астрологію, багато інших 45. Да. Продуктивніше вірити на основі даних. Добре? Підтримка передачі знань і співпраці, сприяння постійному покращуємо, що ми з вами робимо також. Ось, і на завершення. У мене просто декілька цитат для натхнення. Ось, я тут залишуся ще. Я офіційно закінчу після 4-5 слайдів, то ми знову картинки будуть. І потім, якщо буде запитання, то я ще презентацію тут побуду. Тут нема занять. Ну, то ми ще можемо працювати. Дивіться, я зробив скріншот з сингапурських новин. Ви пам'ятаєте, продуктивність праці 75 доларів на годину, на відміну від 15. Зверніть увагу, пункт номер 1. Це якийсь день, це не кожен день, я буду чесно, це не кожен день, але це достатньо часу. Ви ж різні читаєте, правда? Написано. Plans to raise growth through what? Innovation. Through productivity and innovation. Друзі, якщо ви знайдете в Україні новини, номер один, тільки домовляємося, номер один, добре? Що ми будемо піднімати економіку через продуктивність і інновацію, принесіть мені це на могилу, добре? Я боюсь, що я не доживу просто. А я б порадуюсь з вами, чесно. Ну, бо я над цим працював, ну, як бачите. Добре? Але деякі просунуті країни, якби, ну, ще раз, я ж не придумав, я це не фотошоп, це просто скріншот. Це на курсі новин. Уряд обговорює з країною плани підняти темп зростання через продуктивність і інновації. Можна подивитися на 4 інших, у вас немає часу на це. Це ще один скріншот сингапурських новин. Trust in innovation. І на завершення, здається, 3-4 надихаючі цитати. Нобелівський лауреат Пол Кругман або Пол Кладман, залежить, з яким акцентом читати, як дуже сказав, легендарна фраза, вона гуляє між економістами дуже часто і дуже багато. Продуктивність це не все.
Але в довготривалому часі це майже все. Ну, оригінал ви бачите на екрані. Майкл Портер. Ви не могли не стикатися з цим іменем, якщо ви слухали щось про стратегії. Ось і його цитата. Конкурентоспроможність нації залежить від здатності її галузей здійснювати інновації. Джозеф Шумпетер. Процес креативного руйнування є суттєвим фактом капіталізму. Ми на наступному занятті 10 квітня, я вже роблю маленький тізер. Мої друзі і вчителі, Чан Кімір і Немобор, кажуть, не тільки, я ще не руйнів на творі. І стратегія Блакитного театру. Ми про це поговоримо. Це скріншот з їхньої книги. Шумпетер зліва, вони справа. Все це йде на зростання. І варто на то, щоб ви не думали. Це він. Був би в аудиторії авіаційного університету. Ціла історія нашої цивілізації, матеріальної і духової, це не що інше, як постепенне, систематичне і ненастанне відсування, віддалювання границь неможливого. А що це означає? Це розсування того, що ми можемо, А що це таке? Це інновація. Ще один нобелівський лауреат, який пояснює, я наближаюся, чому Житомир. Це там дві картинки лишилися. Едмунд Фелпс, я буду про нього також говорити. У нього дві книги варті уваги. З цього приводу, у нього багато книг варто уваги. Але дві книги варті особливо з цього уваги. І там написано Mass Flourishing по центру. Mass Flourishing, я рекомендую. Ось тут. Підпис «How grassroots innovation created jobs, challenge and change». «How grassroots innovation». Що таке «grassroots»? Пам'ятаєте, у мене відео було про масові або низинні інновації? Тобто космос – це круто і класно. Чесно. Але поки воно не дійде туди донизу. Поки воно не дійде, наприклад, до Житомира і Коломиї і інших подібних міст, ми не зможемо підняти продуктивність цієї країни. Але це означає, що ми зрішимо сумніво, що ми можемо в довготривалому плані виграти війну. Але шанс є, тому що мій останній слайд, якого ви не побачите, бо його не дуже видно. Ось, ну це ви відкриєте його, ви, якби було добре подивити, то ви його побачите. Але здалеку можемо подивити, що вам видно? Це келих з пивом, але не видно якого кольору. Зеленого. Він є зеленого кольору, бо це є конопляне пиво. І це та сама броварня Шульц в Житомирі. Які єдині в світі зробили конопляне пиво. І вони зробили його в честь їхнього житомирського ФК. Футбольного клубу «Полісся», яке, між іншим, вирвалося, ну, завдяки, між іншим, фінансуванню, це також важливо, капітал все ще важливий. І люди є теж важливі. Вирвалися з першої ліги в вищу, і вони, між іншим, цього року вони навіть думали, що, можливо, вони візьмуть участь вже в Європокубках. А це їхнє корпоративне пиво, сказала Проварна Шульц. Що б на це сказав Йозеф Шумпетер? Він би порадів би чи ні? Він би сказав би, а, цікаво, нові комбінації. Нові комбінації, де? В Житомирі. Між я запитався у власника, що там було раніше. І він мені написав, я хочу це процитувати. Це завершення. Кажу, Євген, що там було? Між іншим, я мушу йому тут подякувати, бо він якраз був зі своєю студією, допомагав мені це відео зробити. Значить, до цієї помиварні, де я знімався, ви бачили, не дуже хороше зображення, було овощосховище обкомівського гастронома. Житомирського обкомівського гастронома. Було овощосховище, зараз це крафтова пивоварня Шульц. Скажіть, як би Шумпетера назвав би цей процес?
інновації так, ще краще. Що вмерло? Вмерло ваше сховище. Ви за ним сильно шкодуєте? Інноваційне сховище. Ще раз, як це саме сполучення називається? Я хочу, щоб воно... Творче руйнування. Це творче руйнування. Те, що непродуктивне, повинно вмерти. Я дивуюся, як в мене в міністерському кабінеті не стояв директор цього овоче сховища і не благав його захистити. Бо в мене таких багато стояло. Потім преса вся кишіла, що міністр убиває промисловість. І овоче, що це російською буде, ну овоче сховище, одним словом. Ось, ні, я за те, щоб там працювали продуктивні компанії, тому що нам продуктивність треба піднімати. Якщо крафтова пивоварня дає вищу продуктивність, вона там має бути. Між іншим, якщо там буде IT-компанія продуктивніша, ніж пивоварня, значить буде IT-компанія. Наше завдання – дати можливість, щоб це швидко відбувалося. Бо ті країни, які забезпечують швидкість творчого руйнування, перемагають. Тому що перемагає творче руйнування. Тому що це є основний факт капіталізму. Дякую вам. Шановні учасники та учасники, дякую вам, що ви взяли участь в нашому новому курсі «Стратегія інновацій» від Павла Шеремета. Також дуже дякуємо, Павло. Я би вас попросив, коли ви будете виходити, звернути вашу увагу на цей банер, який розполагається у нас на виході та вході з нашого корпусу та аудиторії. Будь ласка, відскануйте QR-коди, ви можете звернути увагу на наш курс в майбутньому, на наступні лекції, які відбудуться 10.04, і залишити свій відгук про те, як пройшло все сьогодні. Дуже вам дякую. Хто бажає, може залишитися. Так, якщо є запитання в когось, приходьте сюди, я відповідаю. І дуже вас попрошу зробити спільну фотографію, тому проходьте, будь ласка, до сцени.